Цю пісню написав потрясаючий український композитор, який довгий час був заборонений в Радянському Союзі, і, власне, ніхто не знав цього імені, Валентин Сільвестров. Але він робив Україну впізнаваною в світі, в Європі, тому що його музика, яка вандартовував композитора, виконувалася. Лише ми про це ніхто не знали. І знали, що живе десь в Києві дивак і пише незрівнянно чарівну музику. Так склалося, що ми з ним знайомі. Це велике щастя бути знайомим з таким чоловіком, як Валентин Сільвестров. І одного, після одного зі своїх концертів він написав також великий цикл на вірші Шевченка «Хоровий». Він подарував нам з Лесею ноти пісні «Садок вишневої колохати». Сказав: «Дівчата, дома подивитесь, вже розберете мені. Хотілося б, щоб ви її виконали. Але дома нас чекав ще більший сюрприз, тому що ми, розгорнувши ноти, там була написана посвята Лесі, і Галі Тернюк присвячується». Садок вишневий
лютим не сяде. Садок райочек нас
Дякую.